Скажіть, будь ласка, от остання справа, яка порушена по Центренерго, там яка фабула справи, що там відбувалося? Ухилення від сплати податків. Через 4 податкові ями вимивалися і відмивалися кошти. Нами доведено це, і зараз вживаються, тривають експертизи, і виводимо вину кожних конкретних осіб, хто був причетний до такої схеми, і відповідним чином будемо притягувати їх до відповідальності, Арсен Петрович. Пропозиція Арсена Борисовича абсолютно правильна. Значить, я думаю, що нам треба зараз визначити 10 ключових найбільших компаній, починаючи з «Укрзалізниці» і закінчуючи «Енергоатомом» і іншими державними компаніями, де найбільші обороти. Схема у них проста, але зрозуміла. Тобто вони всі працюють через конфронтаційні центри, ухиляються як від сплати податків, так і фактично вимивають державні гроші з державних компаній. Будь ласка, створюйте спільну групу конкретно по державним компаніям. І разом з нашим департаментом, який відповідає за відмивання коштів, з паном Черкаським, вибірково зробити перевірку по цим державним компаніям. Ми обов'язково знайдемо остаточну фірму, яка безпосередньо займається конвертом, вимиває гроші, і тоді ми вийдемо як на організаторів, так і на виконавців. І перший крок, який ви зробили по Центренерго, є дуже важливим. Тепер треба рухатись далі по всім державним компаніям. І по керівникам державних компаній, і по тим, хто призначав цих керівників державних компаній.